Сніговий покрив в лісі ще невеликий, тож диким тваринам знайти їжу неважко. Однак погода може змінитись кожного дня, тому попіклуватись про лісових мешканців потрібно вже зараз. У спеціальних кормосховищах лісники протягом усієї зими зберігають для тварин харчі. Тут вони не зіпсуються та не наберуть вологості. А коли є потреба, працівники лісгоспу розкладають їжу по годівницях. Ми знаходимося в урочищі Фересок біля кормоскладу, де заготовлені віники і сіно для нашої фауни. Лісової фауни, да. Воно, коли більш велика зима, тоді виноситься його по годівницях і розкладається для підгодівлі деяких тварин. Взимку, коли випадуть великі сніги, правило вже їжі не дуже так вони можуть десь здобути собі, і ми їх підгодовуємо. Територія Ясінянського лісомисливського господарства майже 32 тисячі гектарів, з них 29 тисяч вкриті лісами. З диких тварин тут живуть олені, косулі, зайці, лиси, кабани. Це слід зайці. Це він сутку тому, як пройшов, там є слід лисиці, бачите, трошки має крупний слід. Ну, він пройшов де-то. Лісівники розповідають, у 98-му через великі сніги загинула майже сотня копитних. Вони буквально опинились у сніговій пастці. Гинули тварини через відсутність їжі. Лісівники, як могли, забезпечували їх кормом, та всіх врятувати не змогли. Якщо великий сніжний покров, їм трудно доставати корм для себе. І вони, ми більше в кормі заготовляємо. Кожне лісництво заготовляє біля 5 тонн це осіна. Потім ми заготовляємо ще кормових винників. Теж вивезли для кормлення оленів. І для кабанів ми сіємо овес, розносимо пшеницю, ячмінь, підкормлюємо таким способом. Якщо це нинішній період, то почти не треба його поповнювати сіно, тому що вони самі добувають собі природним способом. Всього лісівники змайстрували більше трьох десятків годівниць. У кожному лісництві, а їх на території Ясінянського ЛМГ-6, встановили по 5-6 таких дерев'яних конструкцій. Окрім того, не забувають тут і про поповнення лісового фонду. Обстежимо ділянку, проєктуємо проекти лісових культур, робимо, і потім закладаємо пропні площі. Якщо є підрост, робимо природне поновлення, водний достаючий порід. Но стараємося в основному хвойних порід, якщо 5-6 одиниць хвої, плюс листяних, 4 одиниці листяних порід. Це бук, явір, ясінь. Щоб більш вітроустойчиві було порода, і за рахунок листяних порід вони ґрунт збагачується і підвищується плодородність ґрунту. Окрім того, піклуються працівники лісового господарства про відновлення форелі стромкової. На гірських потічках вони будують річкові перепади. Під ними риба ховається під час повеней. До того ж, виконують такі перепади і протипаводкову функцію.